Человеческие истории из Украины. Самое страшное – это завалы. Это люди, которые остались под завалами, которых мы доставали. На выезде с Мариуполя меня задержали, украли, кто как это называет. Лайфхаки выживания. Ежедневное сопротивление. По сигналу повітряної тривоги ми беремо дітей за руку і шнурочком виходимо з класу. Маскироваться зимой тяжело. 4 часа у нас є світ, 4 у нас нет світа. Мечти о будущем із мрака війни. Пользуясь случаем, я тогда вас заранее приглашаю в освобожденную Ялту на набережную. Мы будем праздновать нашу победу. Я это место запатентовал еще в 2014 году. Подкаст Латвийского радио «Предохранитель». Мама расплакалась, я смеюсь. Мама, говорю, успокойся, я уже с Киевстара звоню. Все нормально уже, Украина. Мы приехали, нас встретили в военном госпитале, нас накормили, мы такие, о, борщ, еда богов. В общем, классно. Ее называют пташкой, и она стала одним из символов украинской стойкости. Парамедик Катерина Полищук не была военнослужащей, но разделила с побратимами из полка «Азов» все тяготы окружения и плена. Видео из «Азовстали», где она поет раненым, облетело полмира, как и запись ее исполнения государственного гимна на стадионе после освобождения. Деталями плена она не делится, говорит, может навредить тем, кто еще остается в плену. Сейчас вся ее жизнь посвящена их освобождению. Интервью журналиста Латвийского радио 4 Людмилы Пилип с пташкой доступно на украинском языке. Ну, для початку, будь ласка, представтеся. Мене звати Катерина Поліщук, більше відома як пташка, захисниця Маріуполя. Воюю на фронті з весни 21-го року, оскільки війна в Україні почалася і зазнала російської агресії Україна у 2014 році, а повномасштабне вторгнення 24 лютого я зустріла, будучи медиком, парамедиком-добровольцем поблизу Маріуполя. Там, власне, прийняла рішення захищати Маріуполь до останнього. А чим, ким ви були, чим займалися до початку повномасштабного вторгнення? Ну, взагалі, я, коли війна почалася, мені було 13 років, і я вже тоді розуміла, що я піду воювати. От, але я вирішила здобути освіту, яка мені подобається, не пов'язана з військовою справою, і я вчилась на академічну вокалістку, і після того я закінчила навчання, ну, я ще паралельно з навчанням працювала в мотогоночній команді, займалась волонтерством, ну, якби так, багато всього, грала в театрі, а потім в 20 років я пішла на війну. Спочатку це було півроку Луганщина, потім півроку Донеччина, і почалось повномасштабне вторгнення. Тобто ви на мотоциклах займалися? Так, я адміністратор мотогоночної команди, але сама я теж їжджу. А, ну, сподобається? О, звичайно. Це цікаво. Але, пташко, ви пішли воювати ще раніше, допомагати як парамедик, але після 24 лютого, як змінилося ваше життя? Взагалі в нас загострення по фронту почались 16 лютого, тому моє життя змінилося вже 16 лютого. 19 лютого я отримала свою першу контузію. От, тому, в принципі, в мене війна почалась трошки раніше. Стало, звісно, активніше по фронту, тому що до того була окопна війна, тобто позиційна, позиції не змінювалися довгий час. А ми вже собі обжилися, було спокійно. Ну, як спокійно, мається на увазі порівнянні з Маріуполем. Звісно, що велись бої, були обстріли, але не було такої активності, такої великої кількості техніки з їхнього боку, не було авіації з їхнього боку. От, ну, тобто це на період мого перебування 21-22 рік. Звісно, збільшилась кількість живої сили, почали приходити не ополченці, а росіяни, якби почали використовувати різного крупного калібру артилерію, авіацію, почали скидати авіабомби на мирні міста, на села, на, ну, тобто, обстрілювати. Дуже загострилася ситуація, дуже багато втрат, плюс, зважаючи на те, що ми були в оточенні, то, звісно, ще й ускладнилися цим умови ведення бою, оскільки не було постачання
продуктів, боєприпасів, зброї, води і не було евакуації поранених. Скажіть, от на саме 24 лютого, де ви були? Чи ви вже були тоді в Маріуполі? Ні, це було селище поблизу Маріуполя, в якому я до того трошки менше як півроку воювала. І звідти ми 28-го відступили лютого. От 1 березня ми зайшли в місто Маріуполь, на околиці міста Маріуполь, село Волонтерівка. А як ви опинилися в Азовсталі? Справа в тому, що в квітні числа 10-го, просто проблеми з числами в мене, тому що там трошки все було змито, але 13-го я вже була точно на Азовсталі, а декілька днів до того була там специфічна операція, незрозуміла по не то прориву, не то відведенню морської піхоти. У мою машину прилетів, я їхала в КамАЗі з пораненими, у мою машину прилетів снаряд 152-го калібру під хвіст машини. Мене вдруге поранило, бо до того я була вже поранена, в мене була паралізована рука. От. І в мене було друге поранення в ту ж саму руку. І ми не виїхали на цей прорив. Ми залишилися на Ілліча, і в нас був вибір або пробувати виходити малими групами, або їхати на Азовсталь. Хоча ми розуміли, що Азовсталь – це вже просто братська могила, тому що там по карті якби оточене водою, або лівий берег, де вже росіяни. От. Але я прийняла рішення йти, тому що в мене були поранені, і я собі подумала, що я просто не пробачу, якщо я залишу поранених, а сама дійду додому і буду там спокійно жити. Тобто я вирішила, що я краще загину в бою, ніж я потім стану самогубцем, який собі не пробачить те, що залишив побратимів. Ви так спокійно говорите, я краще загину. Молода дівчина, красива. Таке ствердження, я розумію, що воно йде від серця, від душі. Як була організована медична служба на Азовсталі? Там же бракувало, мабуть, і медикаментів, і різних матеріалів. Як ви надавали допомогу пораненим? Адже ви, як тільки що мені сказали, що ви взяли тих поранених, привезли на Азовсталь, а там були вже інші? Так, звичайно. Справа в тому, що на Азовсталі було багато бункерів. Ми всі уявляють, що Азовсталь – це один великий бункер. Насправді Азовсталь – це багато безліч підземних тунелів, ходів, бункерів. Це величезна бункерна система. Це, там, по-моєму, один з двох найбільших підземних комбінатів в Україні точно, але я не знаю з приводу в Європі. Тобто я щось чула, що Азовсталь дуже-дуже великий. Навіть я особисто там була, я не усвідомлюю до кінця розмірів, тому що збагнути масштаби Азовсталі було складно. От. І тому на кожному бункері жила різна кількість людей, починаючи від 30 закінчуючи там 5-6 сотнями. Тому був у нас шпиталь, де проводилися операції, де були медики з військового шпиталю. От туди, звісно ж, всі там залишки медикаментів, які були збережені, всі туди відвозилися. Гвинтокрили, які прилітали, привозили медикаменти там ще в березні місяці, вони теж туди на госпіталь. А в нас я була, там медиків було дуже мало. Мені так трапилося, що довелося працювати там по 20 і більше годин на добу. Рукою це все було тільки. Мене ліва теж була поранена, але вона рухалася хоча. От. І як сказати, де брали матеріали, хлопці ходили там, ті, хто були легко поранені чи більш-менш зажили, вони ходили по ангарах, по офісах Азовсталі і шукали аптечки. А в аптечках були індивідуальні перев'язувальні пакети, йод, зеленка і перекись. Але перекись там була найновіша, яка там була, це в якої термін дії закінчився в 2015 році, а в основному це там був 2007-2008. Зрозуміло, але це було зрозуміло, що небезпечно ходити, шукати, але це для побратимів. Якісь випадки були, що... У всього в житті своя ціна. Зрозуміло, але якісь випадки були, що людина пішла, щоб для побратима знайти теж перев'язочний матеріал чи ту ж зеленку, а сам загинув. Звісно, такого бувало дуже багато. У всього своя ціна була. А чи була можливість, коли вже Азовсталь був, не можна було вийти, але якось ще можна було все-таки вивезти поранених?
чи якийсь коридор був, чи якась можливість все-таки існувала, щоб вивезти поранених? Ні, для поранених шансів не було жодних, тому що єдине там це, що можна було пробувати, це там групами двоє-троє людей в цивільному одязі пробувати якось вибиратися, але це було насправді там майже самогубство, тому що дуже велика кількість фронту від 60 до 120 кілометрів фронту, і поранені просто не змогли би дійти, плюс всі були знесилені, плюс велося дуже сильне спостереження, тому що нам сказали, що Путін дав наказ нікого живим з Маріуполя не випустити. Ну, військових мається на увазі. От, тому велося спостереження і вдень, і вночі. От, і тому шансів військових вивезти не було шансів жодних. Оскільки я була цивільна, в мене був варіант вийти, тому що я парамедик-доброволець, я не оформлена, я не є в лавах Збройних сил України. Я воювала безкоштовно. Я знаю, парамедики безкоштовно. Я, до речі, зустріла недавно, коли їхала в Україну, зустріла 4 парамедиків, які інструкторів, які їхали до Риги, і там будуть навчати наших ополченців з МРСАЗ, також, щоб вони вміли, знали, як себе в польових умовах надавати першу допомогу. Я думаю, що ви би теж могли стати з таким досвідом, але чи дозволяють вам поранення зараз цим займатися? Я дуже багато займалася своєю рукою, оскільки це було питання, я прийняла там, що я загину, але це було питання того, що мені заважає паралізована рука повноцінно виконувати свої обов'язки. Тому під самий кінець зубсталі, вже в травні місяці, в мене рука почала трохи рухатись, я робила масажі, я колись допомагала з реабілітацією своїх знайомих після ДТП, і в принципі, просто займалася своєю рукою. Пташко, скільки ви днів провели на Азовсталі взагалі? Ви рахували? Чи тижнів, місяців? Знаєте, я не розумію, чого так всі наголошують. Я розумію, що Азовсталь – це символ, але в самому Маріуполі ми провели, починаючи з 1 березня, закінчуючи 21 травня, ми виходили, чи 19 травня, в мене щось трошки вже плутається. Але на Азовсталь я зайшла значно пізніше. Тобто до того велися міські бої, вони були не менш важкі, ніж перебування на Азовсталь. І все-таки за ці дні, виходить, майже 3 місяці, можливо, якийсь день вам запам'ятався, яскравим, на яким запам'ятався. Можливо, тоді, коли ви співали, і це відео облетіло весь світ. Дивіться, складно сказати. Там кожен день був одночасно, і однакові дні були, і не схожі одне на одне. Тому що постійні переїзди, постійні втрати, постійні. А співала я весь час, тому особливо в мене не виділялося ніяке. Те, що хлопці це зняли і без мого відома виклали в інтернет, це особливо мені не заклалося в пам'ять. Пам'ятається? Кожен поранений пам'ятається, кожна втрата пам'ятається, звичайно, кожен приємний момент пам'ятається. А там приємним моментом це був чай з цукром. Просто отак. Чай з цукром. Тобто дуже рідка можливість попити чай з цукром була. Звісно, і поїсти, і попити чай з цукром це було дуже, дуже рідка можливість. І мені хлопці знайшли десь теж в ангарі декілька пакетиків ананасового чаю Greenfield. Звучить як реклама. І трошки цукру, і вони мені зробили цього чаю ананасового з цукром. І я сиділа, і знаєте, відчуття, ніби ти п'єш літо. От закриваєш очі, уявляєш собі коників, які стрибають по травичці, ці сонячні промені, так холодно. Зверху все гупає, ти уявляєш, як коники стрибають по травичці, і сонечко світить на обличчя. Що ви співали зазвичай? Веселі якісь пісні про любов, повстанські. Сумного не співала хлопцям. Просили не співати. Ви співали хлопцям чи собі? Я співала хлопцям. Це тримало мене. Мене тримало те, що я їм потрібна, що вони надихаються мною і піднімають бойовий дух за рахунок того, що я з ними, що я їх підтримую, що я тримаюся, що я їх постійно підбадьорюю і даю їм штовханів і кажу, хлопці, зберіться. Всі розуміли, що ми загинемо.
Тому я говорю про це абсолютно спокійно, тому що я змирилася з цим ще якого 16-го, мабуть, березня, коли загинув мій найкращий друг. Наступного дня, 17 березня, загинув мій наречений. Тому, в принципі, я після того я вже не надіялася особливо. А коли ви почули про цей наказ про здачу в полон, що ви відчули? Перше бажання було не послухатися наказу. Але я хоч і не військова людина, але підставляти побратимів я не могла. І я розуміла, що їм теж потрібно показати приклад, бо вони всі були це справжні бійці, це справжні герої. І я розуміла, що з нами всіма буде в полоні. Але я їм сказала: хлопці, я йду з вами. І було дуже тяжко на душі, тому що я була готова. Мені було простіше, особисто для мене простіше було загинути, ніж потрапити в руки до росіян. Про полон, я так зрозуміла, ви не хочете розмовляти, згадувати. Це не то, що я не хочу, але я не можу просто. Це зашкодить перебуванню і умовам перебування моїх побратимів там. Зрозуміло. А про обмін ви можете розповісти, як він відбувався і що ви відчули, коли ви стали вже на ту землю? Я вам скажу, земля українська вся, але вибачте, я так сказала, вже тут, там, дійсно ту землю. На підконтрольну Україні територію. Так. Звісно, можу про обмін, можу розповісти. Ми не знали, що ми їдемо на обмін. Я до останнього себе налаштовувала, тому що нам, мені там ніби по секрету сказали, що ми їдемо в іншу колонію, але я знала, в яку колонію, в яку мені сказали. Це була дуже погана колонія. І я себе налаштовувала, навіть якщо там були якісь підозри, тому що ми бачили, що нас Мар'янка вагітна з нами їде. Підозри, звісно, були, але дівчата там раділи. Я кажу: дівчата, давайте краще налаштуємося, що буде гірше. Але тоді не розчаруємося хоча б, бо зараз ми зрадіємо, бо таке часто бувало. Але приїхали я дуже довго. Ми 2 доби ми добиралися і літаками, і КАМАЗами. І як тільки там дуже була довга і тяжка дорога. Але коли я дуже довго не спала тоді, там ще перед тим декілька діб не спала. І я просто Мар'янки вагітної на плечі просто відключилася. Я не знаю, скільки то було, на 5 хвилин чи на 2 години, але не довше. І я просто просинаюся від того, що я чую 2 українських слова. Ваше прізвище. І все. Це скотч з очей зірваний моментально разом з половиною волосся. Це вже щастя, це вже я. Мене вже просто хочеться вже швидше вийти, відійти віддалі, подалі від росіян. Мене вивели з автобуса і сказали: не хвилюйся, все вже буде в безпеці. Ти в безпеці, все вже буде добре. Типу, ти в Україні. І я, чесно, завжди думала, що я буду плакати. Але я тоді не плакала. Перший раз заплакала, коли побачила прапор України. Ми їхали до Києва і побачила, що там не ця триколорна тряпка висить. Це, до речі, не вставляйте, будь ласка, в інтерв'ю, якщо можна. Добре. Хоча це дуже нормально. Я думала, що ви заплакали, коли подзвонили мамі, але в вашому характері... Ні! Що, я з нею сміялася. Ми з мамою так постійно. Я маму постійно якось підстьобувала, щоб вона трималася. В сенсі плакати. Куди плакати? Воно ж нічого не поможе плакати. Мама розплакалась, я сміюся з нею. Кажу: мама, успокойся, все, я вже з Київстару дзвоню, бачиш, все нормально, вже Україна. Ні, клас, приїхали, нас зустріли в військовому госпіталі, нас нагодували. Ми там такі: о, борщ, їжа богів. Взагалі клас. Зустріли нас волонтери, звісно, купа зразу попривозили, асоціація сімей Азовсталі, відразу нам багато речей, Національне інформаційне бюро, дякую велике їм, координаційний штаб, всі відразу нас на ручки, знаєте, і на обстеження. Тому, дяка Богу, досі тримають зв'язок, досі запитують, чи потрібно щось, чи там з документами допомогли відновити, тому що росіяни не повернули документи, здоров'я відновити. Допомогли відреабілітуватися, слава Богу, руки в мене вже, мене в реабілітаційному центрі мене підрівняли, бо в мене права рука атрофована була трошки. Але нічого, я вже, слава Богу, що Україна про нас дбає, Україна за нас боролася, і Україна бореться за всіх решту. І я пишаюся своєю країною, щоб хто там не розводив яку зраду, хто б там що не нив і не вив. Україна найкраща, Україна найсильніша, ми все переборемо разом, поки є
є такі, як ми, поки є незламний дух, ми будемо боротися. Це згідно з вами повністю. А чим ви зараз займаєтесь? Взагалі, я вам скажу, в основному це дипломатична і медійна робота. Тобто це висвітлення історії полону, але в тих аспектах, в якому це безпечно. Це нагадування про полонених, це якісь там мотиваційні моменти з військовими, тому що, звісно, це складна війна дуже. От зустрічі з студентами, зустрічі з дітками, творча діяльність. Основна моя ціль зараз – це звільнення полонених і здобування для України підтримки Європи і зовнішніх наших партнерів, і, якщо це правильно казати, так, партнерів. Тобто я їздила в Європарламент, я була в Туреччині, в Вселенського патріарха, я була в Іспанії в видавництві «Ель Еспаньол», отримувала нагороду солідарності азовстальцям. І сьогодні ввечері буквально маю виїжджати. Через декілька годин маю виїжджати в Німеччину. Я не буду затримувати, тільки якщо дійсно у вас ваше покликання дбати про своїх побратимів. Скільки бійців Азовсталі ще в полоні? Дуже багато. Я не можу вам сказати, скільки їх точно живих, тому що, як ми знаємо, Оленівська трагедія і я не можу вам сказати точного числа, але я точно українців. Тобто, окрім азовстальців, я не тільки за азовстальців прошу, я радію кожному повернутому бійцю. Незалежно, чи це Бахмут, чи це Херсон, чи це там де за місцем взяття було. І я знаю, що їх ще дуже багато. Там рахунок іде на тисячі, і наскільки я чула оприлюднену цифру, це близько 6-7 тисяч. Чому позивний «Пташка»? Я розумію, але все-таки скажіть самі, коли ви його вибрали, чи хтось вам порадив? Ми з друзями сиділи, думали, я просто грала в одній виставі дівчину, яку всі називали «Пташкою», та й так якось повелося. Та й співаю багато, і говорю багато того, і «Пташка». Дзвінка «Пташка». Я вам бажаю всього найкращого. Я бажаю найперше перемоги України. Тому що я спілкуюсь зараз з багатьма українцями, і вже та перемога над собою, що найперше має бути, вона у багатьох є. А коли вже є ця перемога, то вона така маленька складається в купу, трошки-трошки, отак, цеглик за цегликом, і буде перемога. Я розумію, не скоро, але буде. Як ви думаєте? Я впевнена, що вона буде, тому що в нас немає іншого виходу, вибору, і Росія приречена програти, оскільки вона почала цю війну з народом, який не зламає ніхто. І ще б я хотіла додати, в цьому навіть немає потреби когось переконувати, тому що з нами правда, ми на своїй землі, і я навіть не допускаю там якихось інших варіантів. Так це буде довго, так це буде важко, ми це розуміємо, в нас дуже сильний ворог, і не можна знецінювати їх, вони правда своєю масою і тою кількістю коштів, які вони вкладають у цю війну. Вони, звісно, дуже сильні, але ми хоч ми і менші територіально за них, проте в нас є серце, в нас є душа, в нас є дух, і в нас є така підтримка всього світу. І я хочу подякувати владі Латвії і всьому населенню Латвії за підтримку, всім, хто нас підтримує, всім, хто молиться, хто допомагає, нашим біженцям, хто підтримує нашу армію, наших волонтерів, наших діток. Я хочу подякувати всім щиро від себе, як людина, яка напряму задіяна в цьому військовому вторгненні. І я хочу сказати, що ми обов'язково вистоїмо, ми обов'язково захистимо всю Європу і весь світ від цього страшного ворога, від цієї страшної навали. Нам потрібна допомога, нам потрібна підтримка, і разом ми зможемо. На закон найвищий то наказ, соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяну по Кавказ. Отак ми і боремося в місті Герої Маріуполь. Предохранитель. Подкаст Латвийского радио.
Подпишись, чтобы не пропустить следующий эпизод.